До Евровидения 2017 осталось чуть больше месяца. Мэрия взялась активно ремонтировать метро и дороги на левом берегу Киева. Песок, плиты и брусчатка. Строительные работы и ремонт дорог продолжаются. Окрестности выставочного центра, где будет проходить Евровидение 2017, приводят в порядок. Тут буде в нас тротуар із ФЕМа. От зараз у нас вже розкладка є. Зараз встановлюються поребрики, потім будемо основу робити. Строитель Александр из Житомирской области снимает верхний слой асфальта. Говорит, времени на общение нет, работы очень много. Спішимо і треба торопитися. Будуть гарненькі дорожки будуть. Ми ставимо перебрики, ось такі, нові тільки. Порозкладали і будемо їх ставити. У кожного своя робота. Жители столицы жалуются, ремонт надо было начинать раньше. Говорят, теперь строители сделают дороги спешно, но некачественно. Другие же верят обещаниям Кличка. Я полагаю, что Кличко все сделает. Я верю ему, и уверен, что Евробачення будет нормально. Якщо може навіть встигнуть, но не дуже качественно получится. Тут постоянно очень много людей, соответственно, мне кажется, им мешает. Каждый раз что-то где-то ломается. Встигнуть зробити найосновніше, але, звичайно, так, як має виглядати Київ, на жаль, не встигнуть, бо треба починати заздалегідь. Всім було відомо, що Євробачення буде рік тому назад, чому б не почати це півроку назад, а не останній місяць. Годовой бюджет на ремонт дорог почти 1,5 миллиарда гривен, говорят в мэрии. Приезду гостей обещают все успеть. Говорити про те, що ми б їх не робили, якби не було Євробачення, не є правильно. Вони були в планах, можливо, ці плани трошечки зараз скориговані в зв'язку з тією подією, яка на сьогоднішній день має відбуватися. Буде обов'язково річний трамвайчик, він буде ходити від Поштова площа безпосередньо до виставкового центру. Дороги в мэрии обещают отремонтировать до 1 мая. Говорят, успеют высадить деревья, цветы и клумбы. Эльвина Сидбулаева, Эльдар Исматов и Асан Иминов. Заман, АТР.